Вітаємо, друзі! Ви дивитесь єдине прямоефірне ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» у студії Михайло Павлентий та Ірина Прокопишин. І ми продовжуємо з вами спілкуватися про українське гаряченьке кіно, про український серіал, який свіженький серіал. Дивіться, зовсім небагато часу пройшло з нашої останньої крайньої розмови із виконавицею ролі Таньки. Як сьогодні ми вже вам презентуємо свіженьку розмову із виконавицею ролі Мотрі, просто скарбом українського кінематографу, українською актрисою театру та кіно, а також дубляжу Антоніною Хижняк. Ми вас сьогодні знайомитимемо. Антоніно, доброго ранку, чи чуєте нас і чи буде в нас змога сьогодні поспілкуватися? Привіт, привіт всім. Yes. Чую, звичайно, чую. Єс, yes, єс, yes. Все, невимовно, раді тебе чути і бачити. Вітаємо тебе, вітаю тебе все Суспільне, весь Тернопіль, вся Тернопільщина. І всі, «Файний ранок». Та, і «Файний ранок», і всі прихильники серіалу «Спіймати Хайдаша» і твоєї роботи у ньому. Ми з Михайлом серіал вже встигли передивитися. Так, в нас купа вражень. О-о-о. І в першу чергу хочемо тебе запитати, як так склалися зірки, що ти потрапила у цей серіал, чи були у тебе такі достойні конкуренти саме на цю роль Мотрі? Ну, насправді в мене така, зі слів Наталки Ворожбит, яка була присутня на кастингах, у мене найдраматичніша історія затвердження. Я вже потім дізналася, буквально недавно, що насправді на роль Мотрі було близько 40 конкуренток. Угу. От, і цей кастинг був найдовший, тому що Кайдаша і Карпа знайшли майже одразу. От, а на Мотрю, ну, склалася така ситуація, що мене спочатку не затвердили на проект. Угу. І цей тиждень, що я дізналася, що я не пройшла, і я вже побачила, що зйомки запустилися. Ну, такого емоційного дна в мене в житті ще не було. Це при тому, що як я, ну, якби стараюся легко ставитися до роботи, ну не затвердили, не пройшла, буде щось інше. Але з цим, з якби кастингом, ну, я просто не могла змиритися, я просто не могла повірити, що ця історія буде без мене, тому що, ну, це на 100% був мій матеріал. Я прочитала сценарій, і в мене просто склався пазл. Як це все має бути? Я не могла просто повірити в те, що, блін, як так, вообще, як так? Я просто плакала, я ридала, я не могла себе зібрати докупи. От, і вже потім, коли вони зняли, здається, дні два вже зйомочних пройшло, мені вночі подзвонили зі зйомочного майданчика і сказали, ну, давай ще спробуємо з тобою попрацювати. От, і я, ну, в ніч тоді не спала, і наступного дня я все ж таки вирушила на зйомку. Я дуже боялася комусь казати, що мене викликали, тому що я розуміла, якщо замінили, ну, наприклад, там одну акторку, то можуть і другу, і третю, і п'яту, і десяту замінити. От, тому, якби, отака ситуація, тобто я в останній вагон просто вскочила, просто вже поїзд вже поїхав. Так, можна сказати, потяг вже був на ходу. А я його вже догнала в Тернополь. З Києва бігла і прибігла. Так що воно так от було. І це, ну, я не знаю, чи є люди, які зі мною не погодяться, можливо, розповіси, що в тебе зараз є якась критика, є, можливо, недоброзичливці або фанати, які кажуть, що хтось би краще впорався з цією ролью. Тим не менше, я вважаю, що це 100% попадання, і це твій потяг, і це твій вагон, і це твоє місце. І одразу ж хочеться дізнатися, от ти приїжджаєш на знімальний майданчик, ти знайомишся, чи вже познайомилися із частиною колег, чи із акторами, особливості знімального процесу цього серіалу, тому що це зовсім інше український, це зовсім інший український продукт, зовсім якийсь своєрідний. Я розумію, що тобі, ну, будемо говорити по правді, це у тебе телевізійних проєктів небагато, тобто, ну, порівняти, можливо, і не буде з чим, але, тим не менше, якісь особливості ти все ж таки можеш відмітити. Поділись, будь ласка, ними, аби якомога більше людей дізналось. Ну, повертаючись до попередніх запитань, як я приїхала на знімальний майданчик, я майже ні з ким не була знайома із тих людей, хто вже там знімався. І перший день я зустрічала на собі такі погляди, типу, ага, хто у нас тут?
а ти хто? Я так, типа, я Мотря. Ти Мотря? Я так, ну, типа, да. І, коротше, ну, і всі так до мене приглядалися, ну-ну, хто тут приїхав, на кого тут, типа, там, змінили акторів. От, але потім, звичайно, що ти зі всіма, ну, якби, проводиш дуже багато часу. Знімальна зміна 12 годин, зазвичай, але іноді буває 13, іноді буває 14, 15 і навіть 16. Ну, тобто це такі ну, особливості знімального процесу, коли щось там затримується. Ну, краще кажучи, я це до того, що ти з цими людьми проводиш дуже багато часу, більше, ніж ти проводиш вдома. Так. От, тому ми зі всіма здружилися, ми в дуже гарних відносинах зараз. Я дуже часто зідзвонююся з Ірою Мак, яка грала Кайдашиху, тому що вона мені, ну, справді, ми коли з нею спілкуємося, абсолютно не відчуваються різниці у віці, тому що я до неї все одно як до малень, ну, як до якоїсь юної там дівчинки, знаєш, ставлюся. І це дуже подобається, тому що я з нею, ну, типу, на молодіжному якомусь слангу розмовляю, і їй це так пре взагалі. От, я дуже часто спілкуюся з Юлією Врублевською, Таньку, яка так, грала. Так, так. О, тому, в принципі, ми так здружилися і було дуже класно. А серед відмінностей саме від інших проєктів, ну, цей проєкт, знаєте, це таке виключення взагалі із правил, це така неформатна штука. Абсолютно. Воно просто знімалося абсолютно своїми людьми для себе. Тобто, ну, до нас ніхто не приїжджав там на майданчик там з телеканалу там чи ще хтось і не розказував, як там знімати чи ще щось. Тобто, зайшов оригінальний сценарій, де не правили жодного слова. Ну, добре, я розкрию маленький секрет, там було більше нецензурної лайки, але якби телеканал сказав, що, ну, дивіться, ми можемо залишити нецензурну лайку, але ви вийдете тоді о 10-й вечора. Uh-huh. Або трошечки там матюків понавирізати, і ви вийдете в прайм-тайм о 8-й. Ну, звичайно, що задля рейтингів і більшої аудиторії, якби, вже пішли на такі уступки, але все одно в серіалі є багато таких місць, де залишили. Ну, якби, із пісні слов не викинеш. Абсолютно, да? Якщо там точно щось на ногу впало, то, ну, вибачайте, вже вирвалося. От. Тому це така, знаєте, була абсолютна творча свобода. Абсолютна. Коли ти імпровізуєш, коли ти робиш все, що ти хочеш в кадрі. От як відчуваєш, як тобі захотілося кудись щось піти, щось взяти, чи якось відійти від сценарію, чи від тієї сцени. Тобто це все дозволялося, і на майданчику була Наталка Ворожбит, дякуючи тому, що вона шоуранер, креативний продюсер, зараз це так називається. Дякуючи тому, що вона була на майданчику, завжди була змога щось обговорити, щось змінити, щось докинути, і вона відбирала оці моменти твого імпровізу, і найвдаліші моменти йшли в монтаж. От, тому що зазвичай в інших проєктах дуже жорсткий таймінг і, ну, якби, виробітка цих типа хвилин, і немає просто часу імпровізувати, щось придумувати, лишній раз десь щось препетирувати, і все так дуже швидко. Ну, знаєте, пропускається дуже багато моментів, які можна було би зробити цікавими. От, то тут взагалі була, ну, повна свобода, просто повна свобода, от саме для творчості. І, ну, я відірвалася на 300%, просто на 300. Я настільки кайфувала, тому що чудові партнери в кадрі, які, ти знаєш, підіграють, якщо що. Якщо ти десь там якусь лишню реплічку докинеш, підстрахують. Ти знаєш, що тобі ще й ответочка прийде. Ну, тобто, ну, у нас дуже часто, у нас в сценах з Карпом, я не знаю, там половина точно якихось фразочок, саме от наших таких, от, знаєте, які от просто от вириваються. Я пам'ятаю сцена, де в сараї ми робимо ремонт, і я кажу, ну так що, ти там поговориш із Лавріном, щоб він нам, ну, типу, уступив цей сарай? А він каже, так, ти мені брата не трогай, поняла? І на цьому, в принципі, сцена закінчувалася. От. Але я з таким хитромудрим балом, коротше кажучи, ой, я не знаю, це можна казати чи ні? Можна. Ну, коротше кажучи, я з таким обличчям на нього зиркнула, що він мені добавив, ти мене поняла?
І в мене просто вирвалося, я згадала, як з дитинства з братом ми сварилися, і я так мені кажу, поняла, не стартуй. Моя мама просто так сміялася цього, тому що вона згадувала, як ми з братом, ну, це сварилися, і та не стартуй, ну, оці всілякі словечки. От, і я знала, якщо що, що мені партнер ну, зможе адекватно відреагувати, ну, якби в рамках свого там персонажу. І так було майже зі всіма, хто був зі мною в кадрі, і потім я дивлюся, я ж пам'ятаю весь сценарій, яким він був. І мені було дуже цікаво подивитися, хто як, ну, відзняв, тому що ми ж, коли тебе немає в сцені, якби тебе немає на майданчику, і ти не знаєш, як воно там знялося. І актори до виходу на телебаченні, ми ж не бачили сцену один одного. Тобто ми пам'ятаємо тільки те, що було відзнято. І я подивилася серіал, і я просто пам'ятаю ці всі сцени, які вони були, і які вони потім стали в монтажі. Тобто кожен привніс якусь свою от частку, саме якусь таку імпровізаційну. Щось додалося, щось стало ще більш цікавим. Хоча сам сценарій, ну, я вважаю абсолютно геніальним. Я не знаю, як Наталка, як їй вдалося зробити такий вдалий просто зріз міжпросторовий, міжчасовий, інтеробласний, зі всієї України пишуть, ой, в нас таке було, і в нас так балакують, ой, в нас так кажуть. Ну, тобто абсолютно геніальний сценарій дає свободу творчості саме для актора, коли ти розумієш, що ну, є такий чисто акторський вираз, є куди копати. Да. От там копати можна було. І зарилися ми просто по вуха у це все. Тобто це, ну, не було, знаєте, таке, як на більшості, ну, не хочу зараз нікого ображати, але, ну, це є правда. На більшості інших проєктів це така, типу, як халтурка, знаєте, коли все, типу, бігом-бігом, швидше зняйте і поїхати додому. То тут ні, я просто летіла з майданчика, втомлена, додому, хочу спати, хочу все, але я вже думаю, боже, скоріше би завтра, я хочу знову на майданчик і хочу оцю сцену, коротше, чик-чик-чик і все так, ну, зробити. Ну, а це круто. Знає, це просто те, що ти зараз говориш, запой. Це як мед на вуха, чесно. Да. І акторам, і глядачам дякую тобі за відповідь, дякую за таку просто емоційно щиру доповідь, можна навіть сказати. Дивись, Антоніно, да, насправді дякую. Дуже багато різноманітних хвалебних од можна прочитати і про серіал, і, зокрема, про твою героїню. Так? Але я думаю, що не тільки хвалебні оди летять у твою сторону. Як ти сприймаєш критику, якщо вона не конструктивна, якщо це просто хейт? Ну, дивіться, тут до мене гость ось прийшов. Привіт! Привіт! Я вам хочу сказати, що коли... Масюлька! Коли критика конструктивна і коли вона екологічна, то вона сприймається, ну, добре, тому що без критики також не можна. Так. Ну, воно якось так і не цікаво, тому що завжди є ж слабкі місця. Ну, тобто завжди ти на себе дивишся і думаєш, так, а тут можна було краще. Ага, так, а тут я вже втомилася і взяли той крайній дубль, який був не найвдаліший, але там технічно, можливо, він був кращий. Тому завжди залишається місце для якихось таких от роздумів, завжди є куди рости. Звісно, що я там не сижу там і корону поправляю, господі. Да, і не відрощую. От. Тому що, в принципі, я завжди розумію, що це така професія, де немає кінцевої точки такого пункту, знаєте, куди можна дійти, розслабитися, сказати, все, от я тепер все вмію. Тобто тут все життя будеш вчитися і до кінцевого, якби, такого чекпоінту, де можна було би вже там розслабитися і збирати лаври, тут його немає. От. Ну, можливо, хтось так і зупиняється свідомо, але мені все ж таки здається, що сенс життя все-таки в розвитку, в русі, тому не варто там зупинятися. І дай Боже, щоб таких проєктів було більше, тому що, ну, це такий неформатний дуже серіал вийшов насправді, саме телесеріал, тому що фільми, в принципі, у нас є, ну, такі класні, там Аркадій Непотелюк дуже, ну, там припутні, так. Ті ж самі знімають. Ну, тобто, як жанр, це дуже така затребувана штука, і тому вона так людям і зайшла, тому що в нас трошки дефіцит такого матеріалу. Все ж таки на телебаченні засилля всіляких серіалів досить типічних і, ну, таких передбачуваних з цим розвитком подій всіляким. Тому, ну, просто тут так вийшло, що от зійшлися три генії
4 навіть, це там Наталка Ворожбит, сценарист, Олександр Тіменко, режисер, Анатолій Сахно, оператор, і кастинг-директор Ольга Клименко, яка зробила цей просто неймовірний кастинг. Так, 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 постривай. Кожного героя. Я вже мушу тебе перебити. Не применшуйте своєї участі, якщо у вас в цілому взяти акторський склад, це те добрячий такий п'ятий геній, тому давай не применшуй ціни своєї у цьому. Ну, я розумію, це типа ложна скромність, вона ні до чого, але ну все ж таки. Ну, зрозумійте, основа основ – це сценарій. Так. Ну, основа основ. Ми підсумуємо, я навіть підсумую те, що ти зараз сказала, що такі серіали, особисто у мене і особисто у тих багатьох, у яких уже віра в телебачення давним-давно вмерла, вони воскрешають потроху. І ну, я боюсь помилитись, але якщо цей серіал стане таким наріжним каменем відновлення віри якоїсь такої адекватної в українське телебачення, то все, ви свою місію виконали на всі 100%. Ми провели невеличке опитування серед наших телеглядачів, серед наших дописувачів у соціальних мережах і запитали у них, що вони б хотіли запитати у Антоніни Хижняк. І маємо декілька питань від наших глядачів. Насправді маємо доволі багато питань, деякі повторюються. Так, дуже багато компліментів саме для тебе. Компліменти я читати не буду, так, але зачитаю запитання. Запитує Марічка Юрчак, чи, власне, ти читала Нечуя Левицького у школі, як ти взагалі до нього ставилася, коли вивчала його під час уроків української літератури? Саме до цього твору «Кайдашева сім'я». Звісно, я читала, і мені взагалі здається, що це один із небагатьох творів, які школярі взагалі дочитують до кінця. От, ну це якщо так, по своїм особистим враженням. Ну, мабуть, сприйняла більш примітивно, ніж якби я зараз вперше прочитала цей твір. Ну, мабуть, так, як і всі діти, знаєте. Ну, щось люди сваряться смішно. Ну, смішно, та й смішно. От, але насправді, мені здається, в шкільному віці ми не можемо в достатній якби мірі оцінити весь трагізм того, що все, ну, чого так все там відбувається. От. І цей серіал – це такий під іншим кутом ми на це все дивимося, тому що все ж таки це не комедія, як дехто вважає. Ну, я вважаю це трагікомедією. От, або ну, драмою з елементами комедії. Тобто тут саме такі от жанрові відмінності, і вік спрацював на те, що як по-різному сприймається цей твір в школі і вже в дорослому віці. Тому тільки зараз я можу зрозуміти насправді, що ну, який трагізм стоїть за цими людьми, які вчинки вони роблять саме через те, що ну, тяжкі часи завжди були в українського народу, але разом з тим ми не втрачаємо почуття гумору, якоїсь самоіронії, мені здається, це найголовніше. Так, дякую, наступне запитання від Ірини Моргун. Вона запитує, чи носила Антоніна такі куртки і куфайки до зйомок? Чи була у тебе така можливість? І чи була ти колись власне, на дискотеці сільській? Коротше, розказую. Всі мої шкільні канікули по 3 місяці пройшли в дідуся на Донеччині, в дідуся і бабусі. Тому оце все село, худоба, дискотеки, це всі ці магазини, велосипеди і ці всі сільські пригоди. Я в цьому всьому виросла. Ну, тобто я, якби, якщо так проховати за 10 років по 3 місяці, ну це така добряча третина життя пройшла в мене в селі. Тому мені не треба було нічого щось вигадувати, чи їхати дивитися, як корову доять. Ну, тобто, ну, в дідуся там не було корови, але там пів села Хижняків, родичів, і у всіх є там якась худоба, ще щось. Ну, коротше кажучи, і за селом ми з братом на велику тому тікали, що бабуся за нами там з віником гналася, коли ми просто на цілий день кудись поїхали. І гусей пасли, і ходили десь там купатися на якесь озеро самі втіхаря, і за що отримували від бабусі на годіхи. І на свинях намагалися кататися, і діда потім ще отримували. Ну, тобто, це для мене це дуже близька така атмосфера, знаєте, і цей проект, коли просто я прийшла на зйомку, я зрозуміла, що
Оце все, що чому ти там вчився в університеті, да, там якось себе окультурював. Оце все просто охрана отмена. Дістаємо все, що мене там ну, якби оточувало все моє життя до того, як я вступила до університету. І ну, в принципі, це для мене все дуже близьке, і я сама ностальгувала на зйомках за цим часом, за цими дискотеками просто дичайшими. Просто я згадую, як я приїжджала вже в більш зрілому віці, це вже після закінчення університету, там в село, тому що я вже рідко там приїжджала після школи туди. І я приїжджаю на якусь там на якийсь тиждень, і в мене є такі троюрідні там брати, двоюрідні сестри. То там пів села три дня гуляло мій приїзд, потім день на оципку, і три дні гуляємо від'їзд. Мені вже треба їхати. Ну, тобто, розумієте, це дуже було класно, якось весело. От. Але разом з тим я розуміла, що, наприклад, ну, я в селі от, ну, жити, отак от, ну, жити по-справжньому, жити, я би, мабуть, не змогла. Ага. От, тому я дуже рада, що в мене так склалося життя, що я однією ногою в селі у родичів, а однією ногою все ж таки в місті, в школі, де є можливість навчатися там в якихось школах мистецтв, там я закінчила музикальну школу. Тобто в селі трошки менше можливостей для саме інтелектуального, мені здається, розвитку. Хоча зараз такий час завдяки інтернету і відеоурокам, якими, ну, наприклад, хтось щось може там дізнатися з інтернету чи брати якісь там приватні уроки у вчителів. Тобто зараз трішки легше, тому що раніше без інтернету, ну, бібліотека, ну, кудись там поїхав, якийсь там райцентр. Тобто зараз більше можливостей, і мені здається, що саме розвиток це вже від людини залежить. Тобто зараз є всі можливості для того, щоб розвиватися. От, і зараз можеш поїхати ти куди хочеш і в будь-яку секунду змінити своє життя. От, але ну, я не виключаю того, що більшість людей, яка живе в селі, абсолютно щаслива. От, тому я, ну, ми в серіалі там не кажемо і не принижуємо ні, там, хто живе в селі чи в місті. Mm-hmm. От, тому що є чудові люди в селі, є чудові люди в місті, є страшні люди в селі і такі само страшні є і в місті. Тому я забула вже, до чого я це все розказувала. Ну, хай буде. Ми зрозуміли, зрештою, що сільський досвід у тебе є, і ти знаєш, що таке жити в селі. Так, да, і ти сповна можеш оцінити і переваги, і недоліки. Дивись, Аня Гаєвська, студентка театрального факультету, озвучує питання, чи не однієї з багатьох жінок, які також мені ставили це питання, щоб я тобі його поставив. Сцена, одна з найдраматичніших, як на мене, сцен закопування собачок. Я навіть боюсь питати таке в ефірі, але розкажи, як її знімали і свої якісь, можливо, відчуття, як тобі було знімати цю сцену? Ну, емоційно, звісно, це виснажливо. Тому що, по-перше, ця сцена, розумієте, сцени знімаються не в хронологічному порядку. Ну, так. Іноді одна сцена може зніматися, одна частина сцени там в квітні, інша частина сцени в травні і кінець в червні. І з цією сценою було так само. Ага. Тому що момент, де я беру цих цуценят і вибігаю з сараю, це знімалося ще в павільйоні в Києві в квітні. Потім момент, де я біжу по вулиці, це знімалося цей шматочок сцени десь в травні вже. І де саме я на горі там їх закопую, це вже знімалося в червні. Тобто це от саме така внутрішня акторська робота, коли ти, готуючись до сцени, завжди маєш пам'ятати, що було до цього, що буде після цього, щоб потрапити в момент правильний емоційного накалу цього всього. Ну і звичайно, ну просто сцена на розрив. Тому що я, наприклад, в житті ніколи такого не мочила. От, я дуже люблю тварин, дітей, і ну, я взагалі
дуже до цього так ставлюся. Ну, тобто, я навіть, щоб ви себе просто розуміли, яка я людина, я йду десь просто в зоомагазин, там купую якийсь корм, і в мене завжди в сумці є корм, тому що коли я йду по вулиці, бачу якусь тваринку, я можу підгодувати. От, і це, і повертаючись до того з тими от цуценятами, ну, звісно, що це все, ну, типа монтаж, вони там всі живі, тому що сьогодні мені вже одна там баришня отмочила трошки. Короче, прям так, бідненька прям повірила, що це я там їх вживу закопала, ну ладно. То тут просто вже вмикається якби твоя акторська фантазія, ти віриш в ці запропоновані обставини, що ти справді це робиш. І, ну, якби це вже така майстерність, ну, скажімо так, ту, якої там навчають тебе в університеті, ти просто все це дістаєш зі свого багажничка. От, ну, якось воно чіпляє. Просто, ну, це якби одна із частин якби твоєї роботи. Віра в запропоновані обставини. Спасибо. От, і ти просто в це віриш, ну і все. І далі воно вже все, твій організм сам тобі видає оці всі сльози і істерики, тому що в такі моменти ти просто забуваєш, що тебе знімає камера. Коли ти по-справжньому в це віриш, тобто ти вже не помічаєш ні камери, ні цих людей, нічого. Ти просто живеш оцим моментом, що оця мотря зараз їх закопала, і потім відкопала. От. І, ну, в принципі, в такі моменти істинної творчості це так завжди і відбувається, коли ти перестаєш помічати взагалі людей, подразники. Ти забуваєш, що в тебе йде сцена. Ну, воно все само собою. Оцей момент, коли ти живеш, це безцінний момент. І мені здається, що взагалі в цьому і весь сенс бути актором, тому що в такі секунди ти просто переносишся в якусь іншу реальність. От просто от ти по-справжньому віриш, що ти там мотря, і що ви тут там живете, а за дверима і за вікном там цієї кімнати звичайний знімальний павільйон. Ну, тобто, ну, от розумієте, це така магія кіно, я обожнюю за це кіно. Фантастична відповідь. Ми створюємо відповідь. Оцю ілюзію, в яку потім люди вірять, ну, і це просто, ну, дуже... Клас, це круто, насправді. Дякую, відповідь просто шикарна. Дивись, ще одне із багатьох запитань. Як змінилося життя після Кайдашів? Чи воно змінилося кардинально? Можливо, є вже прям такий шквал пропозицій на наступні головні ролі? Чесно, я не можу сказати, що прям сильно змінилося моє життя. Ну, тобто, в соцмережах, звичайно, я відчуваю цю підвищену увагу до себе. У мене там в Інстаграм підписалося вже багато людей, там, в Фейсбуці багато хто пише. Але в звичайному житті, якщо от відрізати соцмережі отак, то, ну, я би не сказала, що, ну, зараз просто ще через карантин все зупинилося. І робочих пропозицій зараз немає взагалі ні в кого. Ну, тобто ми почали там знімати один серіал, така детективна вже історія, теж на СТБ. От, але, ну, він мав ось виходити вже в трансляцію в травні, але ми не встигли багато чого відзняти, і, ну, звісно, що в травні воно вже не вийде. Тобто зараз в найближчих планах це, звичайно, дознімати перший сезон цієї детективної історії. А далі подивимося, як воно буде. Звичайно, би, що хотілося б, ну, більше такого авторського ігрового кіно, тому що, ну, справді я відчуваю тягу до такого жанру. От не просто там серіальчик, да, якийсь, а от якесь таке от кіно, щоб достукатися до людей. От. Тому сподіваюся, що після карантину може буде більше якихось робочих там пропозицій. Але там на вулицях мене не впізнають, зі мною ніхто не бігає, так що якщо поки в цьому що, плані, то життя не змінилося. Ми так плавно підійшли до теми карантину, і одразу ж таке зустрічне питання, власне, яке стосуватиметься твого часопроведення під час карантину. Чим займається актриса на часі карантину? Я знаю, що, ну, ми знаємо усі, це загальнодоступна інформація, що ти ще є актриса дубляжу, а тут якби дистанційна робота дозволяє вповні працювати. Чи сидиться тобі без роботи, чи, ну, все, вже не знаєш, до чого руки вчепити, аби себе зайняти чимось? Ну, я не думаю, звісно, що мій карантин чимось відрізняється від більшості людей. Ну,
вся хатня робота, знаєте, вона ніколи не закінчується. Це якісь постійне прибирання, готування їжі. Але я все одно знаходжу собі там якісь справи, веду щоденничок, там, що треба купити, що треба зробити. В мене бабуся ще живе недалеко від мене, тому в мене там такий план на тиждень я собі роблю. В який день я там їду в магазин, купляю продукти для неї, потім вона мені з балкону спускає мотузочку, я їй пакуночок на мотузочку намотую, вона його потім піднімає. Ну, це такий екшен, прям вся українка з нас тут уже сміється. Там, а в нас з бабусею, ну, такий прикол давно, може реально років 20, я десь там біжу біля її дому, там якесь молоко, батон там купила, вона мені мотузочку спускає. Так ти знімай, наступного разу бери камеру і знімай цей процес. У мене є в інстаграмі. Є сторіз навіть, я бачила, до речі. У мене є в інстаграмі, і цей ролик набрав максимальну кількість переглядів і переплюнув навіть ролики з там і зі зйомок, і інші. Такий лайфхак на часі. Реально такий лайфхак. От, хоча я ж кажу, ми з бабусею так все життя, короче, я це все так передаю. От, а так загалом, ну, мені не знаю, мені може трошки веселіше, тому що ну, багато людей пишуть там або хочуть інтерв'ю взяти, тобто мені трішки все одно більше є з людьми там спілкуються. Ну, що ще такого цікавого? Ну, в принципі, нічого такого цікавого. Ну, не знаю, може раз на два тижні там їду десь на Київ на заправку. Ну, так, подивиться трошки на людей, заправить машину та й назад в Українку. Це під Києвом. От, тому, в принципі, ну, бувають такі часи, коли нападають такі тотальні якісь лінощі, коли тобі просто падло піднятися, не знаю, там чай якийсь собі зробити, просто лежиш в потолок, там плюєш. Але ну, це для мене такий нормальний стан, трошки біполярне розстройство, да, коли я один час ю-ху-ху, прямо бігаю, пала енергії, там шкаф помила, ну коротше, якийсь бред такий починається. А буває таке реально, коли ти лежиш і тобі все падло, і ти себе в цьому винуватиш, що думаєш, боже, такі всі продуктивні, по три мови вивчили китайську, японську і тарабарську, а я тут лежу, нічого не роблю. Ну, коротше, я не знаю. Я не можу прямо похвалитися, що я така прямо суперпродуктивна, але іноді на мене нападає такий роботун, коли, ну, от прям роботун. Взагалі я такі якісь речі роблю, що думаю, о боже, на що я це роблю? Ну, я не знаю, я от недавно на цьому вусі згадала, що в мене є от дірка від сережки, і я не носила там нічого вже 2 роки. І мені здалося класною ідеєю перед прямим ефіром на 5-му каналі засунути туди оту сережку. Ну, коротше кажучи, я вийшла в ефір трошки як слонік, отак, однією стороною розмовляла, тому що тут було таке вухо. Ну, коротше, це вже така трохи дурістика, карантин, ну, знаєте, трошки на людей так іноді дивно впливає. От, тому, в принципі, якісь такі дивні речі іноді я роблю. От, ну, але так, чисто, щоб по фану трошки себе розвеселити якось. Ти підняла нам настрій неймовірно, за це тобі дякуємо, просто кланяючись. І оскільки питання не закінчується, але закінчується ефірний так, час, на превеликий жаль, ми змушені. Так, так, да, чесно, так не хочеться переривати. Можливо, на сам кінець ще щось додасиш, побажаєш, бо від такої позитивної людини так і хочеться почути в кінці. Так, друзі, на карантині, будьте позитивними, не втрачайте віру, тож від себе якісь... Якусь мотивашку, так. Мотивашку для наших телеглядачів, для усіх, хто буде дивитися це інтерв'ю. Коротше, друзі, я всім бажаю здорового глузду, ні паніці. У кого сильно якась тривожність чи накриває паніка, вимикайте телевізор і радіо, включайте те, що вас заряджає, надихає, слухайте музику, не знаю. Я особисто фанат Хардкіс і Монатік. Послухайте останні їх треки, і вам просто захочеться бігати по стелі від цієї музики. Тому, не знаю, вдягайте якісь класні вам піжамки, як у мене, робіть там піжама-паті, викликайте всіх своїх друзів. Зараз класно, є інтернет, є відеозв'язок, ви можете бачитися зі всіма. Робіть якісь ефіри, робіть якісь смішні речі, відправляйте один одному листи. До речі, це дуже весело. От. Тому всіх обіймаю, зберігайте тверезий розум. Добавляйтеся до мене в інстаграм, бо там такий треш, що точно сумувати. Ми посилання залишимо під нашим відео. Обов'язково залишимо. Так.
Слухай, ми в свою чергу насправді тобі кажемо величезне дякую за цей ефір, за цю розмову. Дійсно, доза позитиву для файноранківців прилинула, величезна. Так? Віртуально так прилинула у студію. І що, бажаємо натхнення, творчого розвитку. І ми ще 100%, я сподіваюся, поспілкуємося про різноманітні знімальні процеси в наступних твоїх проєктах. Дякуємо. Я тільки за. Дякую. Все. Дякую. Всім привіт. Друзі, нагадуємо вам усім, хто щойно нас дивився, з нами на зв'язку була неймовірна актриса українського театру та кіно, а також актриса дубляжу, виконавиця ролі Мотрі у карколомному серіалі «Спіймати Кайдаша» Антоніна Хижняк. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з нами, продовжуйте з нами залишатися. Ми для вас готуємо багато цікавого.